що таке нормального розміру статевий член? Чи є взагалі таке Давайте поняття? скажемо так, що таке ненормальний статевий член. Це більш буде Давайте. правильно. Якщо чоловік каже, я йду до уролога, просто так, відразу, що, а що, щось не то? Він вже прийняв таблетку, він же герой, він вже вже переможець. А, він значить, же ця вже штучка відключається. безумовно. Ректальне обстеження – це те, що дуже сильно жахає чоловіків. Ерекція є, але оргазм, який в чоловіків проявляється еякуляцією, не відбувається. Якщо цю таблетку просто чоловік випив І пішов спати. пішов спати і сподівається, що буде ерекція, її не буде. Це якщо взяти так, 10 чоловіків в кімнаті, 4 з них будуть мати проблеми з ерекцією. Рак передміхорової залози, бо він займає друге місце по смертності від раку у чоловіків. А чи правда, що можна зробити таку операцію, яка збільшить статевий член? Чи це все придумки? Давайте правді дивитися у вічі, що це експерименти над своїм організмом. Ерекція після статевого контакту або в процесі статевого контакту, правильно, напевно сказати, повинна закінчитися фіналом. Друзі, привіт! Це «Здоров'я Лайф». За вікном листопад, у світі цей місяць називають вусопад, тому що чоловіки відрощують вуса, щоб привернути увагу по обізнаності у чоловічому здоров'ю. Ми також не прийшли повз, і сьогодні будемо говорити про недугу, яка є чи не найбільшим страхом усіх чоловіків. Ми будемо говорити про статеве безсилля, чи іншими словами, еректильну дисфункцію. Перед тим, як почати наш сьогоднішній епізод, я хочу сказати велике дякую кожному хороброму серцю ЗСУ, який захищає нас, завдяки кому ми сьогодні можемо знімати цей епізод і доносити дуже важливу інформацію. Про те, що таке еректильна дисфункція, які хвороби можуть приховуватись під цим симптомом, нам буде допомагати сьогоднішній наш гість, експерт, лікар-уролог вищої категорії 8-ї міської клінічної лікарні міста Києва. Це Олександр Згідько. Олександр, вітаю. Дуже приємно. Дякую, що запросили. Проблема є, проблема існує. І профілактично всі чоловіки, яким виповнено більше ніж 18 років, зобов'язані один раз на рік все ж таки звертатись на профілактичний огляд до лікаря-уролога. Бо профілактичний огляд від слова профілактика, тобто це раннє виявлення або попередження розвинення якихось проблем, не тільки урологічних, але й будь-яких. Це основне завдання нашого каналу «Здоров'я Лайф» – це максимально раннє виявлення захворювань. Олександр, згідно з статистичними даними, близько 40% чоловіків у віці від 35 до 40 років зустрічаються з проблемами з ерекцією. Насправді, це якщо взяти 10 чоловіків в кімнаті, 4 з них будуть мати проблеми з ерекцією. Ви працюєте кожен день, на прийомі у вас чоловіки. Це справді так? Да, насправді так і є. Проблема існує. З віком цей відсоток, безумовно, збільшується, але в нашій країні, на превеликий жаль, йде війна, і тому проблема і відсоток людей, які страждають на таку недугу, як еректильна дисфункція, збільшується. І далі ми поговоримо чому, тому що є, безумовно, види еректильної дисфункції. Давайте трошки розберемося взагалі, що таке ця еректильна дисфункція, які критерії, що це вже воно чи ще ні? Що ж таке насправді еректильна дисфункція, що ж це таке? А це те саме, що імпотенція, чи це кращими словами? Це одне і те ж саме, але більш гостре таке слово імпотенція, да? Тобто, або правильно називати це все ж таки медичним терміном, це все ж таки еректильна дисфункція. Да, це одне і те ж саме. І так, все ж таки, що таке еректильна дисфункція? Це нездатність досягти і утримувати нормальну ерекцію. Що таке нормальна ерекція? Яка може призвести в подальшому до статевого контакту на протязі 1 місяця. Тобто на протязі 1 місяця, якщо людина не досягла нормальної ерекції, здатна до пенетрації, тобто для
нормальних статевих стосунків, це означає, що в людини є проблема, і людині потрібно звертатися до лікаря-уролога. Да. Раніше вважали, що все ж таки не 1 місяць, а 3 місяці людина не може досягти ерекції, і 3 місяці вона, якщо на протязі 3 місяців немає результату, тоді вже звертатися. Але зараз переглянуто, і все це скоротилось до 1 місяця. Якщо, тобто, місяць немає нормальних статевих стосунків, в результаті того, що немає просто-напросто ерекції, то людина повинна йти до лікаря-уролога, повинна обстежуватись і розбиратися все ж таки в причинах цього недугу. Дозвольте, я уточню. Немає стосунків, допустимо, немає партнера. Так. Тобто це коли взагалі не виникає ерекція, ні коли там людина дивиться порно, ні коли якісь є... Ну, взагалі її немає? Чи як? Безумовно, з жінкою, тому що, опять-таки, є такий вид, той же самий вид психогенна еректильна дисфункція, коли у чоловіка є ерекція, але коли він бачить живу жінку, в нього він соромиться, в нього є якийсь комплекс в голові, да, якась там невдача попередньо спонукала його, і в нього просто-напросто ерекція відсутня. Тому тут ми говоримо тільки про живі стосунки, живий контакт. Безумовно, так. Значить, оце досягання оргазму під час сексу, воно не має ні найменшого відношення до еректильної дисфункції? Досягти оргазму без ерекції неможливо. Тому, безумовно, це як єдиний механізм. Я про що? Я про те, що чи можна вважати видом еректильної дисфункції, коли ерекція є, але оргазм, який в чоловіків проявляється еякуляцією, не відбувається. Скажімо, такий фізіологічний процес, як ерекція, да? Тобто насичення кавернозних тіл кров'ю, і ерекція після статевого контакту або в процесі статевого контакту, правильно, напевно сказати, повинна закінчитися фіналом, да? Тобто еякуляцією. Але є препарати, які викликають ретроградну еякуляцію. Є захворювання, Зупиніться на секундочку. Ретроградна еякуляція – це тоді, коли сперма чоловіка не потрапляє назовні, вона потрапляє в сечовий міхур. Кавернозні тіла – це анатомічна структура статевого члена у чоловіка. Продовжуємо. Дякую. Боже, яка розумничка, яка обізнаність. Це ви правильно сказали, тому що все ж таки в голові крутиться більш складний механізм, але хочеться його донести для загальної публіки, щоб людина мене зрозуміла, звичайна людина, не медик, зрозуміла все ж таки сигнал, меседж, коли їй треба звернутися. Так, є таке ретроградна еякуляція, тобто семививерження є, але воно є в сечовий міхур, і потім з сечею вийде ззовні. Тобто, це не говорить про те, не свідчить про те, що у людини немає ерекції. Ерекція є, і це найголовніше. У нас вже нормально люди сприймають цей факт, що, наприклад, жінка каже, я щорічно йду до гінеколога. Без питань. Якщо чоловік каже, я йду до уролога, просто так, відразу... Що? А що, щось не то? Тобто навіть суспільний стереотип якийсь є, що жінка ходить нормально, чоловік щось не те. А взагалі-то в нормі треба чоловіку відвідувати регулярно, з якого віку і без скарг? Ви абсолютно праві. В нас дуже багато у людей, у суспільства, напевно сказати в нашому, а не у людей. У суспільства дуже багато таких те, що, я не знаю, забобонів, забаганок, як сказати правильно, тому що людина просто-напросто соромиться звернутися. І якщо вона... Або сприйняття суспільства, звернення до лікаря, ще такого, як уролог, дуже вузького лікаря, це вже він пішов з проблемою. І людина, напевно, можливо, і не хоче звертатися тому, що десь хтось дізнається, що ходив до уролога, і це вже все, в нього є якісь проблеми. Насправді, безумовно, кожен чоловік після статевої зрілості обов'язково повинен, давайте умовно скажемо, після 18 років повинен звертатися профілактично до лікаря-уролога хоча б раз на рік. Це якщо людину нічого не турбує, все в нього нормально, тобто він проходить на такий чекап до лікаря-уролога 1 раз на рік, і цього буде більш ніж достатньо. Шляхи корекції еректильної дисфункції.
На сьогоднішній день можна виділити три таких основних. Перше, це все ж таки, давайте трошки відійдемо від цього, тому що хочеться сказати про те, що спочатку, щоб якось коригувати еректильну дисфункцію, людині треба звернутися до лікаря, пройти яких дуже такі примітивні, але все ж таки аналізи, які можуть надати лікарю інформацію про загальний стан здоров'я, тому що перше за все людина звернулась, вона повинна бути обстежена. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, обов'язково аналіз крові на глюкозу для виключення цукрового діабету, тому що це захворювання впливає на судини, а все ж таки ерекція – це судинна більш. Скажімо, така проблема, якщо в механізмі розбирати не в загальному ерекцію, а як механізм все ж таки, це кров'ю насичуються кавернозні тіла, тобто структури статевого члена, да? Повинна пройти мінімальне там обстеження, ультразвукове дослідження, тобто спочатку людина повинна пройти загальне обстеження, щоб зрозуміти її все ж таки стан здоров'я на момент приходу, оцінити все ж таки стан здоров'я людини, а потім вже будемо вже розбирати все ж таки це еректильна дисфункція і з чим вона все ж таки пов'язана. Чудово. Тому що проблема існує, але проблема може бути, я ж кажу, це психологічна, або це, наприклад, другим, скажімо так, по класифікації йде у нас медикаментозна, якщо людина, можливо, бесіда з лікарем – це дуже важливо, тому що лікар повинен розібратись. Можливо, людина приймає якісь препарати, в людини є захворювання, наприклад, серцево-судинної системи, вона приймає альфа, бета-блокатори, тобто ті препарати, які знижують артеріальний тиск, і вони, безумовно, впливають на еректильну дисфункцію, вони знижують. Да. По-третє, дуже багато, зважаючи на те, що в країні все ж таки йде війна, давайте відверто, в країні є війна, і дуже багато людей приймають препарати такі, як антидепресанти, да? Тому що стресують люди, в нас є тривоги, вони вибивають із колії людину, і дуже багато людей приймають антидепресанти. А у антидепресантів основний побічний ефект – це все ж таки зниження ерекції. Тому... До речі, в нас був психіатр на епізоді. Так. Відео з паном Євгеном Скрипником, можна подивитись в описі під цим відео. Інформація від психіатра, що насправді антидепресанти, чоловік, такий гарний був коментар, краще зниження лібідо чи еректильної функції, ніж 4-5 днів не спати з вираженим тривожним розладом, потрапити там кудись в лікарню. Що важливо знати пацієнту, який приймає антидепресант, слова психіатра, не мої, що це явище тимчасове. В багатьох пацієнтів воно проходить на 2-3 місяці лікування і абсолютно відновлюється після курсу лікування. Що найчастіше це тільки перші місяці прийому, а далі стабілізується. Ви як бачите в своїх пацієнтів? Це правда? Абсолютно правда. Абсолютно все тут професійно і правильно сказано, тому що інколи навпаки антидепресанти допомагають заспокоїти людину, вернути її до нормального життя, повернути її і... Коли людина заспокоїться і все в неї в житті налагодиться, то і ерекція, звісно, ерекція налагодиться, да, і не буде ніяких проблем. А ви частково тільки що підняли тему медикаментозної корекції. Чому я питаю це? Тому що, зважаючи на дані, кількість продажу препарату силденафілу. Всі його знають як Віагра. Це не тільки Віагра. Це інгібітор фосфодіестерази 5-го типу. Оцей інгібітор фосфордіестерази 5-го типу продалось на колосальні гроші за останній рік. Близько 2 мільйонів упаковок продається щороку в Україні цього препарату. Наскільки безпечним є цей препарат? У будь-яких ліків, навіть у вітамінів, є побічна дія. Да? Якщо ми візьмемо інструкцію до застосування препарата, безумовно, є показання і протипоказання.
У сілденафіла також дуже така складна, дуже така Велика. обширна інструкція, і людині просто відкрити, навіть її прочитати, що зрозуміти, дуже важко. Давайте пояснимо нашим глядачам, Так в ось, чому небезпека. небезпеки, Чи нема? як такої, будемо так сказати, якщо немає якихось вад розвинення або якоїсь тяжкої серцево-судинної патології, то небезпеки в використанні силденафілу зовсім немає. Навпаки, якщо в людини нормальне статеве життя, то людина себе і почуває нормально і в 100%. фізичному стані, і в психологічному стані. Ну, тобто, основна побічна дія всіх силденафілів, тадалафілу, да, це те, що вони покращують, скажімо, кровообіг, розкриваються капіляри, і людина відчуває прилив крові, в неї червоніє обличчя трохи. Деякі люди відмічають закладеність носу, Там теж тобто кавернозні тіла. набряк слизової, і кавернозні тіла, і закладеність носу. Це все наслідок припливу крові. Короткочасний. Короткочасне, так, безумовно. Тоді на піку концентрації препарату в плазмі крові відчувається прилив крові, і в людини такі побічні дії, як це закладеність носа, почервоніння обличчя, відчуття такого припливу, скажімо, як людина наче зайшла з морозу до теплої оселі. Да? Деякі відмічають ще головний біль, головний біль його навіть порівнюють з мігренью, так, безумовно. Це теж від розширення судин. Це теж, це наслідок, це побічна дія, скажімо, сілденафіла, але він з часом проходить, і тут він короткотривалий, і якоїсь небезпеки зовсім немає. А ми можемо назвати категорію, наприклад, чоловіки нас дивляться, категорію чоловікам, яким треба дуже обережним бути з Віагрою, скажімо так, більш відомою, щоб проконсультуватися з лікарем, кому точно обов'язково. Наприклад, цей чоловік буде з артеріальною гіпертензією. Йому треба консультуватися з лікарем перед тим, як випити Віагру? Давайте скажімо так, що такий препарат, як сілденафіл, його повинен призначити лікар. І без консультації не можна. Я розумію, що багато людей, я тільки хотів сказати, що багато людей в нас йдуть в аптеку, вони вже познайомилися з цією проблематикою в Гуглі, вони вже знають препарати, вони вже приходять обізнані в аптеку, купляють і на собі проводять експерименти. Давайте правді дивитися у вічі, що це експерименти над своїм організмом, тому що, по-перше, давайте скажімо так, у сілденафіла є дозування. І звідки людина знає все ж таки, з якої дози почати. Чудово. Можливо, доза там і 50 мг, дуже багато буде, а треба 25 мг. Якщо це людина молода і проблема, скажімо, більше психологічна, що він не може, скажімо, новий статевий партнер, не дуже вони обізнані ще. Він і не спрацює, тоді Віагра не спрацює? Спрацює, безумовно, тому що, тут дуже багато механізмів, але в 90% випадків спрацює. Все ж таки, перш за все, це психологічний бар'єр, а у чоловіків він вже прийняв таблетку, він вже герой, він вже переможець. Ця штучка відключається. Безумовно. І тут вже психологічний момент зроботав навіть від плацебо-ефекту. Випив, і вже він герой. Безумовно. Плюс у таблетки є дія, але дивіться, в будь-якої таблетки, яка покращує, скажімо, ерекцію, тобто це не тільки, є ще там Сіаліс, багато на слуху, це тадалафіл, це більш такі потужніші препарат, ніж Віагра, але якщо взяти будь-яку інструкцію до цього препарату, то там написано, що при адекватній стимуляції. Тобто, якщо цю таблетку просто чоловік випив і пішов спати і сподівається, що буде ерекція, її не буде. Тобто, повинен бути сексуальний потяг, повинен бути контакт, тілесний контакт. Тільки тоді
Спрацює. Спрацює ця пігулка і буде кінцевий результат – це ерекція. Ну, а далі кінцеве це ж все таки задоволення. Звісно. А мені здається, знаєте, яка найбільша побічна дія препаратів? Тим, що людина назначає собі самолікування, відтягує час, експериментує з тими ліками, але насправді за еректильною дисфункцією можуть ховатися дуже серйозні захворювання. Бувають, маскується еректильна дисфункція за більш якимось там серйозними діагнозами. Безумовно, це спочатку ми почали, що Movember, да, профілактика все ж таки раку передміхурової залози. Якщо все ж таки еректильна дисфункція зустрічається у людей, які старші за 50 років, то безумовно тут Скринінг раку треба обов'язково пройти обстеження, прийти, по-перше, до лікаря, пройти обстеження, і тільки після того, як пройшла людина обстеження, лікар вже призначить ті препарати, які будуть найбільш доцільні. І... Якщо обстеження вже виключили якусь підозру на патологію. Так, правильно ви сказали, що насправді дуже, скажімо так, дуже страшне захворювання – це все ж таки рак передміхурової залози, бо він займає друге місце по смертності від раку у чоловіків. Друге місце, да. Людина повинна проходити обстеження, людина повинна проходити скринінги, здавати аналізи. Найголовніший аналіз для чоловіка – це аналіз крові на PSA, да, тобто, як розшифровується, це простат-специфічний антиген. Ось. Як часто простат-специфічний антиген потрібно здавати? Після 40 років раз на рік. А важливо сказати глядачам, що простат-специфічний антиген – це не є суперпоказник, який однозначно каже або так, або ні? Абсолютно вірно, тому що простат-специфічний антиген може бути підвищений, якщо, наприклад, у людини гостре запалення передміхурової залози або хронічне запалення передміхурової залози в острому періоді, це, наприклад, простатит. Да? Тобто, не ставити собі діагнозу по результатах. Поставити діагноз може тільки лікар і тільки по більш складним аналізам. І скажімо, вирогідніший, найскладніший аналіз – це ж все-таки гістологічне дослідження, тобто це біопсія тканин передміхурової залози. Тому аналіз крові на PSA, він недорогий, він коштує там 200 гривень десь на PSA загальне, і я вважаю, що його може дозволити собі кожен. Ось, якщо розділити на рік, то 200 гривень – це взагалі така сума. Але все ж таки, якщо є зміни в цьому аналізі, то це не приговор, це не означає, що в людини вже рак передміхурової залози, безумовно. По раку передміхурової залози, які зміни за останні, скажімо, 3 роки? Кількість, вік, середній вік пацієнта, він змінився, не змінився? Середній вік пацієнта змінюється, він молодішає. Чи важливо тоді, можливо, не після 40, а ви б сказали після 35 здати цей PSA? Ну, є, скажімо, більш такі літературні дані, а якщо спостерігати як моє бачення, то я від себе можу сказати, що 35 плюс можна здавати цей аналіз, я ж кажу, він недорогий. І будемо так сказати, що дуже ефективний. Але ми ще не сказали, що все ж таки аналіз, наче такий нескладний, взяти кров із вени. Але ж все ж таки тут ще треба підготовка для цього аналізу. Тому що його результат інколи залежить не тільки від запального процесу, а від того, як людина здала. Якщо, чоловіки, ви зараз нас дивитесь, і ви зрозуміли, що здати кров з вени на простат-специфічний антиген – це дуже важливо. Тепер послухайте зараз дуже уважно, як саме треба підготуватись до здачі цього аналізу. Аналіз здається наче серце, тобто на голодний шлунок зранку, це перше. По-друге, за добу до цього чоловік не може вживати жирну смажену їжу, 2, алкоголь 3 і не повинно бути статевих контактів за добу до здачі аналізів. 4 важливі пункти. І 5-й пункт найважливіший – це ж все-таки, будемо так сказати, що в нас ще є огляди, є профілактичні огляди,
Є сексуальні меншинства, я вибачаюсь, якщо я щось не так кажу, тому що ректальний огляд, ректальне обстеження, пальцеве ректальне обстеження впливає на показники PSA, і тому за 2 тижні до цього аналізу не повинно бути ніякого ректального обстеження або, скажімо, статевих контактів. А наскільки я знаю, ректальне обстеження – це те, що дуже сильно жахає чоловіків. І тому вони йдуть до уролога, бо буде ректальне обстеження. А яка необхідність, яка частота цього обстеження? Частота цього обстеження, якщо це ми говоримо про профілактичне обстеження, раз на рік, нічого страшного тут немає. Якоїсь специфічної підготовки для цього обстеження взагалі не треба. Готуватись до цього не треба. Нічого тут складного. Людина в той день, коли прийшла і звернулася до лікаря-уролога, в той же день буде оглянута ректально. Тому що як і PSA, ректальний огляд дуже важливий, тому що інколи, ми ще не сказали про те, що інколи бувають PSA в нормі, але при ректальному обстеженні лікар може запідозрити, що все ж таки щось не так. Хоча аналізи начебто в нормі, але лікар подивився ректально, знайшов ділянку, скажімо, там більш щільної консистенції в передміхуровій залозі, і тоді вже лікар вирішить, яке обстеження буде запропоновано пацієнту. Магнітно-резонансне дослідження з контрастуванням або комп'ютерна томограма. А окрім раку простати, які ще захворювання можуть чоловіки пропустити за цим симптомом еректильної дисфункції? Ось в моїй практиці почастішали випадки. Все ж таки у молодих чоловіків, що я кажу під словом молодих, репродуктивного віку, це від 20 до 50 років. Це таке, скажімо, всі захворювання, напевно, страшні, онкологічні, але все ж таки є таке захворювання, як рак яєчка. На ранніх стадіях новоутворення яєчка, воно непомітно, воно не болить. І саме найголовніше, будь-яка ознака онкологічного захворювання, або сечового міхура, або яєчка, або передміхурової залози, насправді воно маскується дуже сильно. І у людини на перших порах, коли в неї немає жодних проявів, людину нічого не турбує. У молодої людини, наприклад, він не звертається, нічого не турбує. Коли ж все ж таки людина звернеться до лікаря-уролога? Коли вже руками вона побачила, нащупала, провела самодослідження, якщо людина таке робить, і звернула на те увагу, що яєчко якоїсь щільної консистенції або неправильної консистенції, тобто не округлої форми, більш така, скажімо, вже така форма неправильної, і воно дуже щільної консистенції, тоді вже людина приходить. Онкологічні захворювання дуже сильно маскуються, і вони на перших етапах немає жодних клінічних проявів. Тільки профілактичні огляди. Тільки профілактичні огляди, тому ще раз наголошую. Що стосується раку простати, наприклад, це захворювання, яке забирає на другому місці, яке забирає чоловіче життя серед онкологічних захворювань. Але це і захворювання, які піддається дуже сильний прогрес в лікуванні раку простати. Тобто, якщо ми виявляємо захворювання на максимально ранній стадії, що відбувається? Абсолютно правильно ви кажете. Дуже сильно і українська медицина пішла вперед. Насправді це діагноз не приговор. І на ранніх стадіях, скажімо, на першій і другій стадії це захворювання абсолютно виліковно. Чому? Воно виліковно хірургічним шляхом, тобто радикальна простатектомія, яка прибирає повністю злоякісне новоутворення, і якщо воно не розповсюджувалось за капсулу передміхурової залози, людина буде вилікувана від раку передміхурової залози. Тому правильно сказано, що чим раніше, тим більш благоприятний надалі прогноз по життю. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал Здоров'я Лайф. Це допоможе більшій кількості людей побачити це відео. Дорогі чоловіки, не соромтесь говорити про своє сексуальне здоров'я з лікарем сімейним і з лікарем-урологом. За таким
здавалося б, симптомом, з яким соромно, як еректильна дисфункція, важливо, це не соромно. За цим симптомом можуть стояти дуже серйозні певні захворювання, виявлення яких на ранній стадії може зберегти вам життя. А ми продовжуємо. Що входить, який комплекс оглядів входить в обов'язкові обстеження лікаря-уролога? Що входить? Перш за все, це огляд пацієнта. Лікар-уролог обов'язково оглядає зовнішні статеві органи, статевий член, тому що ще є проблема, наприклад, якщо є фімоз, звуження крайньої плоті, яке теж негативно може сказатись на тій же ерекції, якщо в людини є там дуже сильно виражений фімоз, здавлення головки статевого члена, і в нього асоціація ерекції з больовими відчуттями, тому що коли відкривається головка, ущільнюється вона, бо воно болить. А від цього ще вже психогенний фактор теж. Безумовно, доєднується, все це в комплексі грає дуже суттєву роль. Тому, перш за все, огляд зовнішніх статевих органів, пальпаторне дослідження органів калитки. Це дозволяє виявити на дуже ранніх етапах не тільки онкологічні захворювання, а ще ті захворювання, які можуть впливати на репродуктивну функцію. Наприклад, те ж саме варикозне розширення вен сімейного канатику зліва, варікоцелі, кісти додатків яєчок великого розміру, які теж можуть здавлювати додаток яєчка і порушувати сперматогенез, і порушувати, як наслідок, репродуктивну функцію. Потім лікар-уролог робить ректальне дослідження. Безболісна процедура, тут більше людина, напевно, соромиться, ніж тут якісь має Пробачте, вас прив'ю, це так само, як в гінеколога. В Теж комплекс неприємно. обстежень входиться, пальпують яйники. Це теж інтравагінально і зовні. Всі нормально жінки це сприймають. Це ж якийсь стереотип в суспільстві, що це пальцеве ректальне дослідження, це якийсь А є жах. країни в світі, в яких дуже гарний скринінг, де чоловіки не стидаються цього? Це, напевно, тільки в нас стидаються. Справді? Жах. Це більше, скажімо так, пострадянські країни, в яких це радянська медицина, яка вбила голову людям, що не треба звертатись, і всі абсолютно здорові, все нормально, треба працювати. А яким не має бути уролог? Тобто чогось, напевне, якісь є чоловіки, які звернулись до уролога, їм було там максимально некомфортно, і вони вже найближчим часом знову не підуть до нього. Скажімо так, тут людський фактор і, складно сказати, бо сприйняття пацієнтом лікаря у кожного різне. Комусь лікар сподобався, комусь не сподобався. Але все ж таки, як і, знаєте, жінка ходить, напевно, до одного теж гінеколога, то і уролог. Чоловіку варто знайти свого. Чоловік знаходить свого лікаря, якому він довіряє, безумовно, тому що, скажімо так, це... люди в нас соромляться, і коли знаходить свого лікаря, то він йому повністю довіряє, і він вчасно приходить, обстежується вчасно, і немає ніяких жодних проблем. Рак сечового міхура. Яка ситуація зараз? У чоловіків доволі розповсюджена проблема, але не така, як рак передміхурової залози. Але чому ми говоримо тільки про чоловіків і підіймаємо цю тему рак сечового міхура? Статистика, по-перше, сечовий міхур – це не передміхурова залоза, і він є як у чоловіків, так і у жінок. Це важливо. Це важливо, так. Уточнення я теж вважаю. І тому, дивіться, безумовно, рак сечового міхура у чоловіків зустрічається більш частіше. Це статистика 4 до 1. Дуже важливий фактор і, скажімо, така звичка у чоловіків – це палити. І паління на першому місці – це вплив на розвинення раку сечового міхура. На другому, вибачаюсь, на першому все ж таки це спадковість, а на другому це паління. Це доведено вже. Це доведено, це научний факт, і паління впливає на розвинення раку сечового міхура у чоловіків. Чоловіки більш палять. І по-друге,
Це ретенції сечі. Тобто, що це означає? Я розшифрую. Це Так. неповне випорожнення сечового міхура. За рахунок чого? Простати той ж За самий, рахунок того, що люди не звертаються, хворіють на таке захворювання, як простати, коли людина після акту сечовипускання частково залишається сеча в сечовому міхурі. Ретенція Це є сечі. фактор ризику. Це теж. фактор ризику. І ретенція сечі більше зустрічається у чоловіків, ніж у жінок. Тому і чоловіки, бачите, хворіють значно частіше на рак сечового міхура, А якось ніж клінічно жінки. воно проявляється, оця ретенція сечі? Пацієнт А, відчуває недоповністю? Безумовно, звісно, ви правильно сказали. Він то і відчуває, що сходив в туалет, але Але є відчуття, відчуття, що що ще хоче. начебто не до кінця. Да. І вони так живуть з цим відчуттям і до лікаря не звертаються. Жахливо. Основним ми не сказали, напевно, для людей, що ж повинна людина відчути при раку сечового міхура. Чому ж вона, які первинні ознаки? Так. Чому людина повинна прийти і сказати лікарю, да, обстежте мене на рак сечового міхура? Ні. Ні, да? Вона взагалі не повинна цього Абсолютно робити. правильно. Основним таким тригером для того, щоб людина звернулася не тільки до уролога, а взагалі хоча б прийшла до сімейного лікаря і звернулася, це наявність крові у сечі, тобто безбольова гематурія. Тобто Коли нічого не болить. нічого людину не турбує, все в неї прекрасно, ніяких больових відчуттів в неї немає, але людина сходила в туалет і побачила, що є Сеча червоного кольору. або червоного кольору, або наприкінці сечовипускання наявність трохи крові Оце не забарвлення. можна проігнорувати. Якщо, наприклад, раз таке відбулося, перелякався мужчина, а пройшов якийсь час, нема, наприклад, раз є, раз нема, і він такий, Абсолютно, все, забудемо. абсолютно правильне питання. Абсолютно правильно сказали. Зазвичай так воно і трапляється. Людина, чоловік, жінка сходила до туалету, помітила наявність крові у сечі, подивилась, злякалась, наступний раз іде, а вже крові немає. І вона думає, щось поїла не те, буряка наїлась. Перший сигнал для того, щоб людина звернулася до лікаря, неважливо, я ще раз наголошую, уролог, сімейний лікар, до будь-якого спеціалісту, все ж таки це наявність крові у сечі. Обов'язково лікар, навіть сімейний лікар, направить на дообстеження, здати сечу, пройти найпростіше це ультразвукове дослідження органів сечовидільної системи. Це не боляче. Це не боляче абсолютно, тому що наявність крові у сечі це не означає, що тільки може бути пухлина сечового міхура. Це може бути також, як правильно сказали, це може бути проявом сечокам'яної хвороби, тобто відходження якихось мікролітів, конкременту або щось інше. У всіх порог больової чутливості різний, тому прояви можуть бути будь-які. Або це запальне захворювання, наприклад, теж порог больової чутливості у людей високий, жінка, наприклад, стала частіше ходити до туалету, на це не звертає уваги, побачила наявність наприкінці сечового пускання крові, це теж не означає, що в людини вже є якесь онкологічне захворювання. Це повинна людину просто зобов'язати прийти до лікаря. Я не кажу, що до уролога, але хоча б до сімейного лікаря, щоб пройти дослідження. Кров у сечі – це червоний прапорець, терміново до лікаря. Абсолютно правильно. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Запитання з залу. Скажіть, будь ласка, а чи правда, що можна зробити таку операцію, яка збільшить статевий член? Чи це все придумки? Безумовно, так. Медицина не стоїть на місці, є прогрес. Я виконую такі операції. По збільшенню статевого члена? Будемо сказати, можна сказати навіть в деяких випадках маніпуляції, тому що це складно назвати операціями, для збільшення статевого члену. Да. Чекайте, а наскільки часто ви їх виконуєте? Десь статистика так до 5 операцій на місяць. Це немало. Тобто запит високий? Запит є, тому що... А це справді якісь такі маленькі статеві члени? Що таке нормального розміру статевий член? Чи є взагалі таке поняття? Давайте скажемо так, що таке ненормальний статевий член. Це більш буде Давайте. правильно. Мікропенія або маленький статевий член – це член, який менше 9 см по довжині в вирогованому стані.
О, визначення, перший раз чую. Тобто це статевий член, ще раз наголошую, менше 9 сантиметрів по довжині в ерегованому стані. Так. Це вважається мікропенією. І шляхи вирішення. Шляхи вирішення на даний час дуже багато, тому що, по-перше, є довжина, є ширина, тобто об'єм, да? Угу. І маніпуляції хірургічні і малоінвазивні, вони різні як для довжини, так і для товщини. Тому що для довжини тільки хірургічне втручання, найрозповсюдженіша операція, вона не має якихось ускладнень в післяопераційному періоді, але її повинен виконувати фахівець, який в цьому розбирається, лікар-уролог, я маю на увазі, оперуючий, а не просто лікар-уролог, який сидить. А в чому суть цієї операції? Суть операції заключається в тому, щоб власну зв'язку статевого члена пересікти, і та частина пеніса, яка нам статевого члена, вона знаходиться за лонними кістками, вона вийшла сюди наружу. Да, тому... І скільки це сантиметрів додає? До 8 сантиметрів можна в довжині, Збільшити але статевий член? дивіться, стоп, після операції одразу ефекту не буде, тому що треба в післяоперативному періоді людині носити екстендер. Що таке екстендер? Поясніть, будь ласка. Це прибор, який після оперативного втручання витягує статевий член сюди наружу. І людині майже це не болісно, а людина повинна його носити. Тут є складнощі в тому, що 4 місяці треба буде носити цей прибор. Складна реабілітація. Вона безболісна, але просто є незручність, те, що цей, дискомфортно. безумовно, прибор, він такий, будемо сказати, незручний, і треба його на такому Але місці чоловіки, носити. наприклад, для яких це актуальне питання, вирішення, це нормально. Вони собі Абсолютно, вчаться з так, цим у жити. всьому світі 4 місяці. такі операції робляться, і якщо, давайте скажімо так, порівняємо, якщо в людини зламана нога, їй треба носити апарат зовнішньої фіксації або гіпс, давайте скажімо так, людина носить і ходить на костелях, да? А такий важливий орган, знаєте, ноги... Можна і потерпіти. Абсолютно правильно. Руки, ноги дві, а статевий член один, тому можна і потерпіти заради, скажімо, результату. А як об'єм збільшується? А ось об'єм збільшується за рахунок вже маніпуляції. А теж є якісь такі критерії мікрооб'єму? От якраз критерії об'єму немає. Ага. Є критерії, скажімо, розміру по довжині, а критерію по об'єму немає. Але по об'єму там вже маніпуляція. Ліпофілінг, тобто це береться власна жирова тканина, да? Там, зазвичай це з передньої черевної стінки, і зі спеціальним препаратом воно обробляється і потім вводиться під шкіру статевого члена і збільшується об'єм. Або є препарати на основі гіалуронової кислоти, це, скажімо, препарати, після яких ефект наступає одразу. Так, він не на все життя. Він тимчасовий, на рік. Це філери, які жінки в косметології використовують. Абсолютно правильно. Ось філери, які використовуються в косметології для жінок. Такі ж філери наподобі, скажімо, основа одна і те ж саме гіалуронова кислота, вводяться в статевий член. І ми можемо косметично збільшити не тільки об'єм самого статевого члена, ми можемо коригувати і головку статевого члена, і об'єм головки статевого члена, коригувати, абсолютно правильно сказано, філерами. Тобто, якщо є мікропенія, значить логічно, що є макропенія. Так, абсолютно правильно. Якщо макропенія? Десь багато, то десь є і мало. Що вважається макропенією? Макропенія, будемо так сказати, великого розміру статевий член, це мені, як лікарю-урологу, здається, ще більша проблема, ніж мікропенія. Так, є операції по зменшенню статевого члену. Вони більш складніші, реабілітаційний період більш довгий, але, будемо сказати так, якщо статевий член в ерегованому стані більше 20 см, то це вже великого розміру статевий член, він, безумовно,
буде травмувати Мгм. жіночі статеві органи, Тут радості мало. скажімо Так, так, зрозуміло. задоволення від цього не буде не, скажімо так, статевому партнеру, і, напевно, і власнику такого статевого члена задоволення, ну, я думаю, мало буде. Останнім часом, якщо сказати, я буду говорити власно про себе, Так. то до мене ці люди приходять все ж таки парами. М. Тобто чоловіка, ну, нехай воно звучить не дуже так приємно, але приводить все ж таки дружина або статевий партнер, будемо називати, і говорить про те, що все в нас нормально, але для нас Бувають, звісно. статевий контакт кожен раз закінчується якимись проблемами. Мені треба, там, жінка каже, звертатись до гінеколога, і нічого в цьому доброго немає, тому що потім, після такого статевого контакту, жінка тривалий час лікується, тривалий час, скажімо, там, місяць або і більше заборона взагалі жити статевим життям. Уникати І треба. так, безумовно, повна заборона жити статевим життям, тому що є травми, є розриви, надриви, тому інші патології, у жінки. І, безумовно, вони приходять, і це питання також вирішується, але тільки, я кажу, оперативним шляхом можна зменшити довжину статевого члена, і все буде у людини нормально. А яких все-таки більше приходить пар? Ті, які хочуть зменшити статевий член, чи ті, які хочуть збільшити статевий член? Безумовно, ті, які хочуть збільшити статевий член. Ті чоловіки, які хочуть збільшити статевий член, який відсоток ви дійсно бачите, що тут там розмір статевого члена потребує корекції? Тільки хотів сказати, абсолютно коректне і правильне питання, тому що в нас молоді люди дуже багато дивляться Порнографії. абсолютно правильно фільмів. У цих, скажімо так, остросюжетних фільмах завжди великі розміри, вони Мгм. надивляться. Ну і, звісно, Тривалий секс, там просто супергерой. абсолютно правильно. І Розвивається комплекс якийсь, так? абсолютно. Люди надивляться, і вони уявляють себе, я не знаю, напевно, порнозірками, і приходять. І інколи я навіть дивуюся з більш ніж нормальними середнього розміру статевого члена, але він хоче ще його збільшити, ще більше. І тому, я така людина, що розказую і все ж таки переконую, що не треба цього робити, тому що шкоди від цього буде більше, ніж користі. І, можливо, це прозвучить некоректно, якщо ви зараз подивитесь, то і жінки там збільшують груди, збільшують звичайно. губи, і чоловіки теж повинні чимось займатися. Чим може зайнятися чоловік? Він же не буде збільшувати губи, він буде збільшувати те, що хоче когось здивувати Мгм. чимось. Ну, це так само, як в нашому суспільстві зараз. Жінки вже багато говорять про те, що їх сексуалізують, що вони мусять відповідати певним критеріям, наче цього бажають чоловіки. Але є ж проблема, виявляється, про яку чоловіки отак ще не кричать, але вони теж відчувають внутрішню потребу відповідати певним якимось критеріям. І це теж сумно. Я хочу ще сказати, сумно те, що в нашій країні дуже багато приватних лікувальних закладів, приватних клінік, і коли людина звертається до них, і вони в першу чергу розглядають його як гаманець, і людина хоче більше, ну хочеш, давай ми тобі зробимо більше, але ніколи не скажуть людині, що є якісь рамки, не що це не варто робити. Мгм. Ніколи не переконають, тому що людина прийшла, і в неї є кошти, якщо вона прийшла в приватну клініку, вона хоче, і це найголовніший в приватних клініках критерій для того, щоб щось там десь підрегулювати, збільшити і тому інше. Зараз, Олександр, ми переживаємо дуже важкий час війни, повномасштабної. Щодня багато хлопців наших гине, щодня багато хлопців отримують травми різного характеру. Зараз хотіла б запитати вас питання, хлопці, чоловіки, наші мужні герої, які отримують травми геніталій. Який вихід зараз з ситуації, як їм зараз допомагаєте? Насправді це так, на жаль, є російська агресія, і насправді чоловіки отримують травми і геніталій. Безумовно,
І в 8-й клінічній лікарні ми проводимо операції на статевих органах. Інколи, коли втрачаються, скажімо, якщо втрачені обидва яєчка, то їх трансплантувати або пересадити це неможливо. В деяких випадках ставляться імпланти силіконові для того, щоб зберегти косметичний ефект, якщо молода людина. Якщо є якісь, скажімо, травматичні пошкодження статевого члена, то робиться пластика статевого члена, пересаджуються лоскути, і дуже багато є варіацій і операцій для того, щоб, безумовно, щоб відновити як і візуально, щоб він, скажімо, статевий член був схожий на статевий член, але і в функціональному плані, тому що у чоловіка є, наприклад, дружина, і якось треба продовжувати, а ви ж розумієте, що сексуальний контакт – це неот'ємлема, скажімо, частина подружнього життя. Тому є операції, які, наприклад, фалопротезування, да? Тобто коли ми ставимо рігідний, тобто це жорсткий імплант в статевий член, щоб людина потім могла жити повноцінним, скажімо, і таким життям, і сексуальним і теж. сексуальним. Да, тому що це правильне питання і важливе, тому що занепадають духом чоловіки, мені здається, більше від пошкодження статевих органів, ніж від втрати кінцівок. Але важливо зараз, ми звернемося до глядачів, якщо в вашій сім'ї є військовослужбовець, ваші друзі, знайомі, які отримали травму геніталії, це не вирок. Олександр назвав, є кілька видів, варіант пластик і статевого члена, і яєчок. Важливо знайти лікаря, які шанси точно надати допомогу є. Вірно? Абсолютно. Абсолютно правильно. Олександр Загідько сьогодні був в гостях в студії «Здоров'я Лайф». Зараз ми попросимо вас звернутися до наших глядачів. Дякую за надану можливість все ж таки звернутися до аудиторії, щоб люди почули. І основний меседж такий. Будь ласка, не соромтесь, звертайтесь до лікаря-уролога, і страшного в цьому нічого нема. Щоб попередити або пролікувати будь-яке захворювання, не тільки онкологічні, будь-яке. Тому звертайтеся і не соромтесь до лікаря-уролога, знайдіть свого лікаря, довіртесь йому, і все буде у вас гаразд. Дякуємо вам. З урологом треба дружити, правда? Абсолютно.